Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Сьогодні, 20 лютого, відзначають День Героїв Небесної Сотні. До цієї дати в Миколаєві приурочені кілька заходів. Зокрема, офіційний мітинг та покладання квітів до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні на вулиці Садової відбудеться о 12:00. О 16:00 в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентація фотовиставки «Лицарі новітньої історії», організованої у співпраці з добровольчою українським корпусом. А на 18-ту активісти запрошують на віче до Соборної площі. Звідти пройде хода пам'яті до пам'ятника Героїв Небесної Сотні на вулиці Садової, де відбудеться молебень та покладання квітів. І до інших подій. Метадон та димедрол в м'яких іграшках. В рамках операції «Мігрант» миколаївські правоохоронці затримали іноземця. Він збував наркотики, що були попередньо вшиті у середину плюшових ведмедиків та зайчат. Співробітники Нацполіції в Миколаївській області отримали оперативну інформацію про те, що 40-річний раніше судимий громадянин Грузії повинен отримати поштову посилку з наркотичними речовинами. Чоловік збирався розповсюдити їх на території Миколаївщини шляхом закладок. Правоохоронці затримали чоловіка одразу після одержання посилки. Оглянувши в міст коробки, поліцейські виявили дитячі іграшки. Усередині них знайшли згортки з білим порошком. 8, 29, 30, 31. 31 сверток з незвісним веществом, а також первинна ізначальна упаковка, будуть упаковані всі пакети. Вказані згортки були направлені до НДКЦ МВС України Миколаївської області. Відповідно до висновків спеціалістів, частина зазначених згортків була наповнена метадоном, іншим димедролом. Наразі слідчим заводським відділу поліції проводиться досудове розслідування кримінального провадження, розпочато за ознаками частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Правоохоронці з'ясовують канали постачання наркотичних речовин та причетних до цього осіб. Затриманому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Вся Україна святкує першу перемогу спортсменів на Олімпіаді в Південній Кореї. Її приніс нашій державі миколаївець Олександр Абраменко. Знімальна група побувала вдома в олімпійського чемпіона та поспілкувалась з його батьками. Ірина та Володимир Абраменки, батьки олімпійського чемпіона, розповідають, що виступи свого сина у прямому ефірі намагаються не дивитись, аби не зурочити. Тож про перемогу Олександра дізнались від друзів. Мне 20 раз перезванивали, сказали, все, он первый. И я начала, у меня голос перехватывает, даже вот сейчас рассказываю, вот я волнуюсь, то есть начала заикаться, там все. То есть это счастье, это радость, это высшее достижение спортсмена. Я рада и счастлива, что мой сын это достиг. То есть я как бы говорю, он этого достоин. Это не просто ему повезло. Он этого реально достоин. Олександру, як він розповів перед від'їздом, довелось попрацювати. Через травму ноги він пропустив основну більшість турнірів, що дають право на олімпійську ліцензію. Тож перед Олімпіадою брав участь у змаганнях, щоб набрати бали. Ще тоді своїми суперниками бачив китайців. Конкурентів вистачає. У нас, в принципі, всі, хто соревнуються, там 30 чоловік, 15 із них – це конкретні конкуренти, з якими постійно приходиться боротися. Виділити можна, звісно, китайців, тому що вони абсолютні конкуренти. Так вийшло під час фінальних стрибків, що друге місце на п'єдесталі пошани посів китаєць. В даний момент я знаходжусь в такому стані, що просто я не розумію, що відбувається. Це як будто сон такий. Сьогодні були тяжкі соревнования, всі прыгали дуже добре. Я старався на всю, я виложився на всю. Все, що я вмів, я все сьогодні показав. Олександр Абраменко почав займатися фристайлом з 9 років. До школи прийшов тренер і запропонував хлопцям з гарною фізичною підготовкою займатися цим видом спорту. Тоді вже Юрій Михайлович Кабельник, це вже другий тренер його, який вже зі збірною займався України в то время на нашому трампліні. Він займався. Він це побачив, що Саша безстрашно може взяти і з'їхати. Не делая там никаких кульбитов и все прочее. Просто может психологически себя настроить и съехать. Так оно и было. Поэтому Саша практически из многих деток, которые в эту секцию ходили, которые были отобраны тренером, он практически один остался.
Тоді ще тренувались на базі «Спартак», заіржавілий трамплін якої височіє зараз над Південним Бугом. Повна розруха і відновлення, хоч і плануєте це, але дуже буде трудно, мені кажеться. Настав би Саша фристайлістом, думаю, що ні. Якщо цієї вишки немає, цього комплексу би не було, він би не став би ніколи. Він би навіть не знав, що таке фристайл. Зараз спортсмен тренується за кордоном або на Західній Україні. Його батьки сподіваються, що перемога на Олімпіаді сприятиме відновленню фристайла в Миколаєві. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.